Рішення інтернет-провайдера LaNet виключити телеканал NewsOne зі свого кабельного пакету є суто політичним. З такою заявою виступив генпродюсер телеканалу Василь Голованов. За його словами, таким чином на телеканал намагаються чинити тиск. Нагадаю, провайдер LaNet напередодні Нового року заявив про припинення трансляції телеканала NewsOne у своїх кабельних пакетах, а також онлайн в інтернеті. Начебто через закінчення терміну дії договору.